Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя. Ми з України, Київська область. Сьогодні 5 листопада, неділя, і нарешті випогодилось. Гарна сонячна тепла погода. Пройшли дощі. Вчора ввечері була сильна буря. Вночі всю ніч злива страшенна просто була. Ми думали, що просто дах зірве, але все нормально. В садку тільки хризантеми, квіти деякі поламало, але без ексцесів. Навіть світло всю ніч було. І нарешті, вперше за рік, ми вирушаємо до лісу. Запрошую вас на прогулянку. Сподіваюся на гриби. Кошики та ножі ми взяли для грибів. І гайда до лісу! Найбільше чекає прогулянку, звичайно, віруня. Вона дуже сумує завжди за лісом. О, бачите, довго не потрібно вмовляти. Ідемо гулять? Вірунь, ідемо гулять? Бісі, мокро після дощу. Треба дивитися під ноги. Ще водичка не встигла смоктатися в землю, але це ненадовго. У нас піщані такі ґрунти, супіски в основному, подекуди суглинки. Тому водичка дуже швидко після дощу смоктується і ліс просихає дуже швидко. Багато ще трави зеленої. Зараз я переключусь на камеру передню і все вам покажу і розкажу. Весь цей сезон був якийсь екстремальний у нас. То було екстремально мокро, екстремально холодно, потім спека була. Тому грибів цього року в лісі практично не було. Можливо, хіба що весною, але весною ми не ходили. Та й зазвичай весною у травні в основному всі грибочки дуже червиві, тому мало задоволення їх збирати. А зараз ми настроєні або на опенькі, або на польський гриб. Дуже хочеться польського гриба знайти в лісі хоча б декілька штучок. Ну ось при першому заході в ліс видно, що є поганки. Це хороший знак, тому що минулого тижня ми заходили ненадовго, хвилин на 15, може, навіть поганок не було, дуже сухо. Зараз, бачите, ось повисипало повно їх, і це дуже добре. Це значить, що можуть бути і якісь більш цікаві для нас грибочки їстівні. В лісі зараз уже стало світло, тому що облетіло практично з усіх листяних листячко. Єдине, що ось на дубах залишилось, але на дубах воно таке пожовкле, сухе, висітиме аж до весни. Ось наслідки бурі. Бачите, поклало повністю берізку на землю, але стовбур не зламало. Ось так вона тепер і лежатиме. Тріщали сосни. Бачу, я вже перший їстівний гриб, але ми його не будемо брати. Це зонтик. Бачите, красивий, гарний, молоденький. В нього ніжка така ось, як у індички шия, ніби пір'ячко там. В нього лусочки такі зверху на шапинці. В Європі цей гриб дуже ціниться. Його ще, знаю, називають курочки, ці гриби, тому що ніжка ось така, ніби куряча шийка. Але в нашій родині його не люблять, тому що в нього є такий гіркуватий трішки присмак. Мені він подобається, але не хочеться цього року. Декілька років тому ми дуже багато цього гриба зібрали. Чесно кажучи, наїлися його вперед. Тому помилувалися і нехай він росте для когось іншого. Зазвичай, якщо є зонтики в лісі, то в
цей період вони одночасно зустрічаються і з польським, який нас цікавить. Знаю, що по полю є маслючки, тому що сусіди по дачі казали, що бачили маслючки в траві. Але за маслюками ми також не підемо. Не хочу я лазити по траві, вони там зараз в основному по траві на полі. Хочеться все-таки в ліс сходити. Ось такі у нас тут, бачите, кручі, схили, яри. І по цим ярам дуже любить Вірунька бігати. Віра! Бігає. Вийшли ми так потрошку вже до нашого ставочку. Головне, щоб зараз Віра не бігала по калюжам. Я її забороняю, але вона постійно хоче скупатися. Влітку ми їй дозволяли, тому що було спека, а зараз хочеться, щоб все-таки вона суха і чиста додому прийшла. Ну, ніби послухалася. Подивимось, наскільки довго її вистачить. Ось там, бачите, зараз спробую наблизити, там пташки, чайки і, мені здається, ще якісь не видно. Звідси ближче підійдемо, потім побачимо. Збираються вже ось такі зграї восени. А йдемо ми на ту сторону через дамбу, ось там бір сосновий, хочемо там трішки прогулятися, недалеко від дороги, там, де можна заходити в ліс. Глибоко заходити ми не будемо, тому що все ще є досі заборона, а з краєчку над дорогою, там, де ми точно знаємо, що безпечно, де минулого року були, пройдемося по краю. Ось такі калюжі, бачите, за ніч поналивало. Тому подивимось, як ми пройдемо. Там далі перерито в нас на дамбі. Дорога погана тут останнім часом стала. Бачите, раніше тут можна було автівками заїжджати, а зараз важко вже машиною проїхати. Декілька років тому висіялася тополя самосів. І ось так за 2-3 роки вона попідростала. Уже, мабуть, метрів 6 висотою. Красиво сьогодні, сонячно. Ставок уже спустили, бачите? Зазвичай водичка аж тут в очеретах закінчується. Але ставок спущений. І десь ось там трішки по центру залишилася води, а тут мул і болото. Отут часто влітку рибаки сидять з вудками, ловлять рибку. Ось завжди першими вилазять гнойовики. І цього року також, бачите, скільки цих грибочків. Я знаю, що деякі люди їх збирають, коли вони ось в такому молодому, біленькому стані, коли внизу ще білі, але ми також ці гриби не беремо. Вони дуже швидко псуються, їх донести додому нереально. Ось вони зразу стають ось такими, бачите, дуже швидко. І, чесно кажучи, я не у великому захваті від їхнього смаку. Смак такий на любителя, як то кажуть. Для мене є і смачніші грибочки. Але це також хороший знак, що ці гнойовички є. Значить, що і інші грибочки будуть. Який сьогодні гарний сонячний день. Дуже красиво. Дуже люблю такі теплі осінні дні. Звичайно, є вже трішки суму за літом, за зеленню.
розумієш вже, що скоро холод, скоро зима настане, але ось такі теплі осінні дні – це такі ніби як подарунок природи наостанок, щоб не дуже сумно було на душі. І завжди хочеться скористатися таким днем. І коли ось так тепло, сонячно, хочеться, дуже мені хочеться десь подорожувати природою. Завжди у нас є можливість вийти за ворота на дачі і пройтися хоча б ось тут поруч дамбою, лісочком, біля ставка погуляти. Зараз такий запах, я вам не можу передати. Ось цей аромат листя впавшого, яке вже починає потрошку пріти, осінній запах осені. І сподіваюся, що в лісі буде запах грибів. Також, можливо, буде шипшина. Минулого року я збирала шипшину приблизно в цей час. Її було дуже багато минулого року. І варила сироп із шипшини на зиму. Дуже він нам сподобався. Хочемо цього року також зробити, якщо буде ягідка в лісі. Все, ми вже перейшли на ту сторону. Тут тихо-тихо, бачите, сосни не рухаються, вітру зовсім немає. І перша знахідка одразу над доріжкою. Віруня, відходь в сторону, я покажу грибочка. Ось такі моховички, бачите? Це із однієї родини і з польським грибом, тому це дуже добре. Моховиків ми брати не будемо. Минулого року ми багато їх насушили, в мене ще сушені залишились. Нехай ростуть. А ми підемо далі. Дуже красиво зараз сонечко просвічує через стовбури дерев. Багато-багато моховичків, подивіться. Ось моховичок під листочком. Ось там в травичці заховався. Вон ще один. Тут ціла галявинка моховичків. Значить, повинні бути і польські. І ось мене кличе доця. Вона знайшла. Я пройшла, а вона знайшла. Зараз будемо дивитися. Ні, це також, мені здається, моховичок. Ану, викрути. Дивимося. Це моховичок. Але молоденький, гарненький, можна його взяти. Моховик тріщинуватий. Будемо шукати далі. В лісі людей багато, чутно голоси. І жіночі, і чоловічі, і дитячі. Тому що це таке єдине практично тут місце, де можна зайти в ліс безпечно. Над дорогою воно знаходиться. Але дорога така, по ній майже не їздять. Лісова дорога мається на увазі, ґрунтовка. І тому люди тут часто зупиняються, ходять також в пошуках грибів. Два красивеньких, молоденьких грибочки. Ось один і другий. Ось такі красунчики. Нехай йдуть у кошик. Моховички, просто дощ був, їх намочило дуже сильно, і шапинка в них така темна. Але ось ми знайшли далі трошки старшенький гриб. Бачите, він такими тріщинками пішов. Для польського це не характерно. Це характерно для моховика. А так вони дуже схожі грибочки між собою. Легко сплутати. Ну, ось такі молоденькі моховики ми також візьмемо. Вони також дуже смачні. У них запах і смак фруктів. Мені схожий на фрукти запах. Ось такі красунчики. Будемо шукати далі. Важко в такому лісі шукати грибочки. Ого, який красунчик. Подивіться. Над хвоєю. Три, один, два і три. Подивимося зараз, хто це. Ось такі, бачите, грибочки.
Тут у підліску ще черемшина і вовча ягода, ось така чорна. Ще не повністю листочки поскидали. А дуб канадський облетів повністю, листя скинув. В основному моховики нам зустрічаються. Ось, прямо при вас знайшла, бачите, які пузаті, гарненькі. Ось такі молоденькі ми беремо моховички. Буде у нас сьогодні, мабуть, печення з моховиками, тому що польського поки що жодного не знайшли. Але подивіться, які красиві грибочки. Польські зазвичай йдуть, коли більш холодні ночі. І, ну, я вже бачу дорослий маслючок. Дивіться, який виблискує на сонечку. А це не маслючок, це якраз і є польський гриб. Тільки чомусь у нього дуже світла шапинка. А може і маслючок. Після дощу не розбереш деякий гриб. Зараз спробуємо. Якщо шкірка не знімається, то це польський. Так, це польський гриб, я вам скажу. Оце польський. Після дощу, бачите, яка в нього мокра шапинка? Намокла, слизька, здається, що маслюк. Бачите, у них є така властивість, вони одразу, коли під шапочкою натискаєш, синіють. І чим старший грибочок стає, тим світліша в нього шапинка. Дощ просто блищать шапочки. А у моховичка шапочка не блищить. Вона така, бачите, ніби вона із оксамиту зроблена. Бачите, яка вона? Так от у молодих польських ось такі темні шапинки. А коли польський вже старший стає, він світліший стає. Тільки після дощику він ось такий, бачите, блискучий. Добре, значить, є в лісі той гриб, який нам потрібен. Будемо уважніші зараз. От і мені нарешті пощастило посеред листя дубового. І я знайшла свій грибочок. Трішки його хтось підгриз. Мабуть, білочка або мишка. Нічого страшного. Я це приберу ось так. Нехай далі мишкам залишається. А сам грибочок заберу. Польський ще молоденький. Бачите, він ще такий світло-світло-оливкового кольору під шапочкою. Коли починає вже зеленим ставати, то значить вже дорослий гриб і не варто його брати. Ніжка чиста, не червива. І грибочок такий вагомий. Ось, подивіться, який красунчик. В кошик його відправляємо до його родичів. Це все я ховаю. На ніжках там може залишитися частинка міцелію гриба. Нехай залишається в лісі. І зараз ще тут поруч подивлюся, тому що якщо є один гриб, зазвичай десь поруч під листячком можуть ховатися і інші грибочки. Зараз все обдивлюся гарненько. В таку погоду вже важко шукати, тому що, як бачите, листя із дуба таке коричневе, і шапочки грибів коричневими, тому виходить таке маскування, що важко знайти гриба. Допомагає те, що після дощу блистить шапинка, виблискує мокра, і їх за рахунок цього легше бачити. І ось так, як я казала, один крок зробила в сторону, і ось молоденький грибочок також виблискував на сонечку через те, що мокрий. І тому я його помітила. А так би, мабуть, пройшла повз. Тому що, бачите, ось колір шапинки гриба і колір листячка просто один в один. Також гарненький, не червивий, мокрий, звичайно, після дощу. Те, що треба. Ось люблю отакі маленьких, коли багато знаходимо. Дуже смачно їх маринувати. Так само заховаю назад ніжку і прикрию. Дуже багато сперечаються, чи зрізати, чи викручувати гриби. Я вже в багатьох
книжках читала, і немає різниці, тому що гриб – це плодове тіло, а сама грибниця, вона знаходиться під землею. І в природі байдуже, чи буде цей гриб зірваний, зрізаний, з'їдений, згризений, все одно. Тому можна і зрізати, і викручувати, просто залежно від виду гриба. Наприклад, опенькі мені простіше різати, тому що в них жорстка ніжка, а от такі гриби, як білі, польські, маховички, я завжди викручую. Тому що буває, що під землею ще дуже велика частина ніжки, а ніжки в них дуже смачні. Ось так, є шипшинка. Зараз зупинюся, обірву шипшину. Вже хотіла рвати шипшину, і знову погляд ковзнув по старому пеньку сосновому, а польський гриб дуже любить рости на ось таких соснових пеньочках. І ось там далі, я думаю, ви вже помітили, бачите, ось він. І ось там далі виблискує під промінчиком сонечка мокра шапинка іншого грибочка. Тому зараз все-таки тут ще поброжу. Ось, бачите, помітили вже його? Ось він, бачите, як замаскувався? Дуже красивий. Молоденький грибочок польський на товстій-товстій ніжці. Ось чому я їх викручую. Подивіться, скільки ще під землею, там в мохові така ямка велика залишилась. І ось там ще маленький лізе, прикриємо його. Обов'язково потрібно ці місця прикривати, тому що те, чого бояться гриби, це висихання і витоптування. І ось таку товстезну ніжку можна просто зачистити. А так би я зрізала ось видиму частину, ось так, і половина гриба б у мене залишилася під землею. Тому я викручую польські грибочки. Подивіться, оце красунчик. Гляньте, який він. Ось, заради цього ми сьогодні і прийшли. Для мене це завжди незабуваємі емоції. Дуже люблю ось такі пузанчики на товстих ніжках. Красунчик. Зараз зроблю фото. А ось на пеньочку, той, що ми раніше помітили, завдяки ньому я знайшла другий грибочок, тому що вже почала приглядатися. Бачите, як він прямо в напівзруйнованому, вже перепрівшому сосновому пеньку росте. Польські гриби, вони завжди ростуть в старому сосновому лісі. По молодій сосні росте маслюк, а по старій сосні росте польський гриб. Чистенький грибочок, бачите, не червивий. Зараз зачистимо ось так ніжку, щоб не нести бруд додому. І в кошик, потрошку наш кошик наповнюється, на печеню, на печену картопельку з грибами вже є. І ще ось такий триголовий тринятка. Нам знайшлися, доця знайшла фото на згадку. Подивіться, який красивий кущ черемхи, черемшини. Ще не скинув своє листя, розфарбований. Звичайно, вже багато з нього облетіло, з цілий килим із листочків, але багато і залишилось. В нього така ніжна рожевинка, лимонно-рожевий. Віра, не можна, не можна! Подивіться, що вона робить? Порося мале стрибає в калюжі. Не можна! Ні! Будемо додому її мить вести. Не знаю, мабуть, будемо вести її в пакеті. Вона вже така брудна. Нарешті ми дійшли до нашої улюбленої галявини, де завжди збираємо польський. Тут багато моху. Ось такого по землі. І такого. І лишайників. І тут дуже приємно збирати гриби. Їх набагато краще видно, ніж там у листі, тому що на зеленому ось такому тлі моху коричневі шапочки визирають, і їх легше помітити. Що зараз пошукаємо, що тут. Людей, звичайно, вже було багато перед нами, і за нами є люди. Ліс весь шумить, неділя, вихідний день, вперше такий погожий, гарний. Тому, звичайно, багато людей приїхали і гуляють лісами, також збирають грибочки. Подивіться, як красиво сонечко через гілочки сосен просвічує, і попід соснами мох ось такий зелений, м'який килим із моху. Зараз будемо туди заходити
і може щось знайдемо. Якщо знайдемо, я тоді вімкнуся. Ну що робить ця собака? Віра, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Подивіться. Вже хекає, на силу ходить і все одно біжить. А ось і наслідки вчорашнього буревію сильного. Впала сосна висока і ніби сірник розломилася. Бачите як? Вчора дуже сильно вітряно було вночі. Ось гілки повідломувало. Отак як впала, так і переломилася. Багато всяких поганочок у лісі, ось таких миленьких, дрібненьких. Жарко, ми давно вже не виходили в ліс, вже навіть трішки втомилися. Зараз пошукаємо таку галявинку, де можна трішки розпалити багаття. Ми взяли з собою такі мисливські сосиски і маршмеллоу. Таке, що можна на грилі смажити на десерт. Зараз трошки сядемо і відпочинемо, перекусимо. І заодно буде легше трошки нести, тому що несемо з собою і водичку, щоб запити, і сосиски. І взяли трішки сухого для багаття, щоб не шукати по лісу мокрому. Несемо з собою трішки дерева сухого, щоб можна було одразу розпалити. Картонку взяли, газетку стару. Зараз тут є такі красиві галявинки. Ми завжди на них зупинялись. Раніше, коли діти були зовсім маленькі, і в них не було багато бажання довго ходити по лісу, ми часто робили тут такі пікніки, перекуси. Ось понад вирубкою. Там вирубка, бачите, вже молодий сосняк росте, а раніше там була ділянка такого ж старого лісу. І тут понад вирубкою дуже сонячні, гарні галявинки. Є багато таких пеньочків старих соснових. Це неїстівний опеньок. Здається, це сірчано-жовтий. Опеньків дуже багато, різновидів. Ми беремо тільки два з них. Опеньок осінній і опеньок літній. А інші опеньки є отруйні, є умовно-їстівні. Ось такі не беремо. Бачите, вони дуже яскраві. Вони дуже гарні завжди, їх багато. Бачите, які вони красиві? Яскраві такі шапочки в них. Здається, це сірчано-жовтий. Треба дивитися під шапинкою. А ну, для цікавості. Одного зірву. Так, бачите, він такий сірувато-лимонний, неприємний колір, дуже яскравий, неприродний. І цей опеньок, він отруйний. Нехай росте для краси. Подивіться, скільки їх. І це все з одної точки виросло. Після дощику вони дуже швидко наростають. Я вже нарвала декілька жмень шипшини. Зараз ще сходимо, подивимося. Тут по краю, ось там, де вирубка, там багато шипшини минулого року було. Ми рвали, але багато шипшини вже зірвано, і хтось до нас вже приходив і раніше встиг. Тому ми вже так потрошечку збираємо. Щось і нам залишиться. Ось там по молодим сосенкам минулого року було багато шипшини. Хочу зараз туди пройтися. Залишу кошика з грибочками. Грибочків небагато. Ось так, поки що день це кошиками закрили. Але ми більше прогулянка у нас. Не скільки збір грибів, скільки прогулятися лісом хочеться. Знайшли галявинку діти. Віруня вже мокра. Бачите, яка її жилетка вся мокра. Зняли, їй жарко. І зараз будемо розпалювати вогонь і смажити сосиски мисливські, ковбаски наші. І маршмеллоу смажити. Завжди ми забули з собою взяти шампури. Але це не страшно. Зараз декілька гілочок зріжемо. У нас наші ковбаски, вони вже готові. Їх треба тільки трішки на вогні нагріти. Не обов'язково, щоб це було вугілля навіть. Просто прогріть їх. І ось бачу черемшину ось там. І з черемшини можна зрізати декілька гілочок. І на цих гілочках посмажимо наші ковбаски. Ось вона, бачите, яка
красуня черемщина, черемха. Вже, звичайно, ягодок на ній немає. До речі, ось на цьому дереві дуже смачні ягоди, без гірчинки. Минулого року влітку ми тут були, я з задоволенням їх куштувала. Подивіться, який красивий колір листочків, дуже гарно. Ой, поки я ходила за паличками із черемхи, у нас уже вогнище горить. Маршмеллоу смажиться. Зараз і ми будемо смажити. А де ковбаски наші? Ось такі, бачите, в мене вийшли палички. Ось таке ми взяли маршмеллоу сьогодні з собою. Бачите, спеціально для грилю, для вогню. І взяли на пробу ось такі ковбаски в Новосі, в нашому магазині. Називаються берлінські. Вищий сорт Містер Гріл. І, як завжди, ці ми гарно знаємо, ми часто їх беремо, вони навіть так смачні, ми поки йшли дорогою, півпачки вже з'їли. Ось такі мисливські ковбаски. Цікаво, як вони смажитимуться. Клас! А я хочу ось ці спробувати. Нові. Зараз одненько дістану. Візьму паличку свою. О! Ця товща смажиться довше. Мисливські одразу засмажуються, тільки підносиш їх до вогню, вони вже починають тріщати. А ця така вона товщенька, її потрібно краще просмажувати. Моя вже почала тріщати. Хлопці, у них немає терпіння, вони прямо на вогні смажать. А мені більше подобається, коли вона не на вогні, не сильно закопчена. Зачаровує завжди ось цей тріск вогню. Все, готова моя ковбаска, мені здається. Ось така вона, бачите, засмажена. Зараз буду куштувати. Чесно кажучи, мисливські мені подобаються більше, але може бути теж непогано. Ми забули хліб, до цієї потрібно хліб, вона така жирнувата. Шматочки сиру там, бачите, всередині. Ось така, бачите, вона всередині із сиром. Ось тут вітром взагалі величезну товстезну сосну повалило. Прямо з коренем її, бачите, викорчувало, вирвало. Але вона швидше за все вже була або хвора, або суха, тому що, бачите,
корінь у неї не живий, сухий. Стара вже була сосна. Ось такий ще красунчик нам дорогою зустрівся. Також, бачите, виріс із пеньочка соснового. Десь там далеко-далеко його ніжка. Ніжка дуже товста, довга. О, бачите? Подивіться, який грибок красивий. Полячок молоденький. Зустрівся нам по дорозі кущик айви лісової. Пахне лимончиком. Ось такий і колір схожий на лимончик. Вже мишки, бачите, ласують ним. Гарно в чай додавати. І від застуди гарно допомагають. Вирву декілька яблучок таких айвових. До чаю. А інше залишу мишкам. Хай також їдять, лікуються. Чесно кажучи, після того, як посиділи біля багаття, вже не дуже хочеться збирати гриби. Тим паче, що вже починає вечоріти потрошку. Зараз сонце рано сідає. Так що вже будемо виходити з лісу. Ще по дорозі що знайдемо, те покладемо в кошика. Якщо буде щось таке гарненьке. А вам дякую за увагу, дякую за компанію і бажаю всього самого-самого найкращого. До зустрічі на каналі.